Я вирішив зібрати собі вялізний стаціонарний комп'ютер, тому що мій MacBook не дає мені можливості все робити, що я хочу для вас зробити. І першим кроком було набуття мазерборду з вельми мощним процесором. Я впевнений, що комп'ютер мусить бути кришечку на вирост, що він мусить бути мощніший, чим вам сьогодні потрібно. Тому я набув собі i7 з вельми доброю можливостями мазерборду і 32 ГБ RAM. Зараз я вам все це розпакую. І наогул з цього моменту я викладу кілька відосів, як я все це стаскиваю в свою берлогу і потім на ваших очах зберу комп'ютер, запущу, ну і може змонтую першу пісню, а може і відосик. Глядите, яка я пригожусь. 32 рама, ну і бачите, яка лялечка, цасочка. Буду кожний крок здимати, викладати і вам показувати.